постійними. І декілька тижнів тому ми відкрили україномовний аудіогід в Стокгольмському музеї «Ваза». Це було під час святкування Національного дня Швеції в Києві. А сьогодні ми знову ж таки разом відкриваємо шведський аудіогід в Українському музеї. І мені дуже приємно, що ми саме тут, в цьому славетному історико-культурному комплексі, який знаний не тільки в Україні, а й в світі. Хочеться сказати, що це ж один з найвідвідуваніших музеїв не тільки України, не тільки Полтавської області, але й України. І мені дуже хочеться, щоб тепер, коли тут буде така зручна опція для шведських гостей, їх саме шведських гостей, щоб буде набагато більше.